Вибачення! Вибачення! Прийшли по вибачення. Біля стін Офісу Української Галицької партії зібрались представники Національного корпусу та учасники бойових дій. Вони вийшли на підтримку військового Володимира Хая. Днями членкиня партії виклала у мережу відео, на якому видно штовханину та словесні перепалки між Хаєм і представниками Галицької партії, які саме пікетували проти будівництва готелю на вулиці Дорошенка. Протестувальники пояснюють, на кадрах не було початку конфлікту, що змінює розуміння ситуації в цілому. Підтримати Володимира прийшов його син Ігор, який є волонтером. Каже, батько зараз на військовій службі. Зачепили честь мого тата, все перекрутили з ніг на голову, тобто відео виклали не з самого початку, а вже якраз безпосередньо тоді, коли мій батько був виведений на емоції. Тобто і зараз, що я хочу від Галицької партії, щоб вони привселюдно вибачились. Той момент, що вони, скажімо так, споплюжили офіцерське навіть звання, офіцерську честь пана Володимира, воно дає тінь на всю атошну спільноту міста Львова. Сьогодні було більше представників різних атошних спілок, велика кількість, були і націоналістичні організації, які з цим не згідні. І банально... До протестувальників ніхто не вийшов, тож вони самі зайшли всередину офісу. Ми готові спілкуватися і говорити з представниками пана Володимира і Ігора. На жаль, через шум ми не могли поспілкуватися з паном Ігорем і з паном Володимиром безпосередньо, тому ми готові відповідати на всі питання, які будуть, і ми про це говорили.